Нині у студії Ольги Скирти залишилось 42 речі з 78, які вона принесла для розпродажу. За словами стилістки, це не перший такий досвід в її житті. У мене дуже багато речей, з цим пов'язана моя діяльність, у мене дуже багато івентів, ну, я дуже люблю речі, я не просто дівчинка, це ще й моя діяльність, я стилістка. І я вже так робила. Чому наразі я захотіла розпродати більшість свого гардеробу і пустити всі ці гроші на ЗСУ? Тому що можу. Анонсувала розпродаж наприкінці минулого тижня і протягом 2 днів зібрала понад 10 тисяч гривень для наших військових, каже Ольга Скирта. Я думала, що не буде такого ажіотажу і не буде такої кількості людей, та в суботу прийшло просто неймовірна кількість дівчат, у мене не зачинялися двері, тут постійно в студії хтось був. У планах зібрати 20 тисяч гривень і тоді вже передати гроші, розповідає стилістка. Я передам або своєму тренеру. Він наразі довозить оцю уніформу і все необхідне обладнання на передову і передає нашим хлопцям. Або якщо мені десь попадеться якийсь збір на окрему одну частину і він буде стосуватися саме одягу, я перерахую гроші на цю частину або сама закуплю і перешлю хлопцям. За словами Ольги Скирти, велика кількість одягу з розпродажу відправляється до різних регіонів України. Долучаються не тільки клієнти, які поїхали, а й просто підписники в соцмережах. Окрім того, весь одяг, який залишився в її студії ще з довоєнного часу, продає зі знижкою та частину грошей із свого продажу також спрямовує на допомогу Збройним силам України. Новини на Суспільному. Запоріжжя.